Вибачте, Порошенко є людиною, яка зраджувала інтереси України, так? Тобто на посаді президента. Починаючи від мінських домов, навіть починаючи від котлів Іловайського і Дебальцевського. Тому що він, як на мене, це не котли були причиною підписання Мінського, а йому потрібні були котли для того, щоб цей Мінськ підписати. Це моє переконання, я буду це доводити, шукати докази для того, щоб це доказати. Хочете, я вам пам'ять освіжую глядачам, що якраз події під Іловайськом відбувалися 24 серпня, в тому числі. Коли парад? Коли він стояв на параді? Абсолютно точно, не стояв на параді. 24 серпня, і я про це вже говорив, можу повторити для глядачів, які не дивилися всі ефіри. Але я тоді сидів, в мене вдома був Симон Островський, можливо, ви пам'ятаєте, журналіст-розслідувач із Америки, який був і під час окупації Криму, потім на Донбас їздив, знайшов купу доказів, що буряти були звідки, з Байкалу. І він сидів от напроти мене, я дивлюсь парад на Першому національному, чи де там, на телевізорі. Він так сидить, йому потрібен був інтернет. У мене швидкість не вдома, тому він скористався. Він повертається і каже, чому це показують по телевізору, якщо зараз там людей вбивають. Страшні події на Сході. Я не знав, що відповісти. Я кажу, не знаю. І я вважаю, що найбільша відповідальність – це незахищена армія. Тобто те, що не було указу про застосування Збройних сил, і те, що Марківа судять в Італії, всі захищають Марківа, всі пишуть, як вони люблять Марківа. Де указ? Справа Колмогорова по сьогоднішній день не завершена. Де указ? Це прикордонник. Це прикордонник, так. Тобто це є його верховний головнокомандувач в країні, потрібен тільки для одного, коли є загроза, захистити своїх солдатів, сказати, що це загроза, ви йдете на війну, я вас захищаю. А не для того, щоб вдягати піксельку, надувати щоки і паради приймати. Тому, вибачте, президента Порошенка Оксана Сироїд не могла підтримати за жодних обставин.